Я хотіла сказати... Дякую, Юрію. Чому я приїхала сюди? Я депутатка канадського парламенту. Мій округ – це місто Торонто, називається Торонто-центр. І, як ви знаєте, є також у Канаді велика українська діаспора. Ми хотіли показати, моя партія, ліберальна партія, що ми стоїмо в солідарності з Україною, ми є тут, ми є з вами. Я хотіла бачити своїми очима, що тут відбувається, щоб вернутися додому, людям сказати. І ми хотіли казати також, як ви вже бачили на цьому тижні, український прапор летів над канадським парламентом. Це є справді символ і ознака того, що вся Канада, очевидно, українці в Канаді, але ціла країна, ми вас підтримуємо. Ми бачимо, ми завжди бажали. Канада була одна з перших країн світу, що признала українську незалежність. Ми з поляками трохи сваримося, хто був перший, чи ми, чи поляки. Ми дуже горді того. І ми дуже хочемо підтримувати вас. Звертайтеся до нас за таку підтримку. Я дуже рада тут бути з вами в ці складні часи. І я мушу сказати, я дуже горда українських людей і того, що ви зробили. Канада одна з перших країн, яка почала висувати вимоги про переслідування і різні санкції до злочинців при владі за режиму Януковича. А скажіть, які ще заходи проходили в Канаді, як реагувала діаспора на всі ці заходи? І нам цікаво, чи Кетрін Вінник, головна героїня серіалу «Вікінги», підтримувала українців, бо ми намагалися відмоніторити і не знайшли цю інформацію. Чи вона висувала якісь там підтримку українців, України? Цікаві питання. Я на останнє відповім перше. Я слідкую за нею на Твіттері. І я від Твіттера можу відповісти, що вона дуже-дуже підтримує Україну, і вона про це багато пише. І мені приємно це бачити. А щодо української діаспори в Канаді, так, я не лише член канадського парламенту, я також член української діаспори в Канаді. Ми дуже вас підтримуємо. Ми мітингуємося в Канаді, я думаю, майже так часто, як ви мітингуєтеся тут в Києві. І що мені цікаво, і ви повинні знати, на тих мітингах у нас є багатопартійна підтримка України. То є майже такий момент, де всі лідери країни зустрічаються на тих мітингах. І це я стаю дуже популярною між канадськими політиками, бо я українську мову знаю. І всі мене питаються, як це сказати, як Київ казати, і як сказати «Слава Україні», чи як це промовляти. То вже, я думаю, всі канадські політики знають ці гасла «Слава Україні», «Слава героям». І що для мене було важливо, що я зрозуміла з цієї поїздки, часом, я думаю, ми вважаємо в Канаді, що ми мала країна, і може, хоч ми підтримуємо Україну, може наша підтримка не має стільки значення. Я зрозуміла з цього приїзду, що ми маємо великий вплив і моральний вплив на решту Великої Сімки, наприклад, і що то є дуже важливо, щоб ми грали лідируючу роль, і ми це будемо далі робити. Доброго дня, мене звати Артем, Академія наук України. У мене таке питання, як ви оцінюєте висвітлення конфлікту в Криму у світових медіа? Я хотів би, щоб ви, зокрема, прокоментували позицію деяких західних авторитетних ЗМІ, які, чесно кажучи, поширюють проросійську позицію і доволі неадекватно оцінюють. Знаєте, це не є моя роль бути медіакритиком. Тим більше, що я бувший журналіст, і я шаную всіх журналістів до сьогоднішнього дня. Я також особисто не була в Криму. Але я мушу сказати, і я частинно тому почала свій виступ з великою подякою до організаторів цього медіа-центру. Я думаю, що є небезпека, що Україна програває у медіа і піар-сфері. Це зрозуміло,
у вас тут дуже багато роботи і тяжко встигати все робити. Чи Держдепартамент Сполучених Штатів вчора дуже цікаву інформацію опублікував про міфи про Україну і яка є правда. Я думаю, що то є важливо. Я думаю, що Україна справді повинна тим зайнятися також. Я мушу сказати також, що я зустрічаю тут в Києві багато своїх знайомих журналістів і бувших колег. Вони тяжко працюють. І я думаю, справді стараються зрозуміти, що тут відбувається, але треба зрозуміти, що є з іншого боку дуже велика робота зараз ведеться, щоб іншу сторону розказати. Я думаю також, що важливо якомога більше старатися пояснити ситуацію. Українська ситуація може бути дуже важка для розуміння для неукраїнців. Особливо мовна політика тут є дуже складна. І я думаю, варто всім вам всі свої, багато зусилля вкласти в цій роботі. When your national security is in jeopardy, that puts all other concerns on the back burner. And some of the Ukrainian leaders have said to me quite correctly, we thought when this new government was formed that our number one issue was going to be reforming the economy, doing some very difficult reforms. We felt we had to do them right away. We still believe that, but depending on what happens with the security situation, obviously that may need to take priority. I very much hope, I'm sure we all do, that it doesn't become so grave as to have implications for the economic course of the government. One final thing I will say, I think sometimes when people talk about Ukraine and Ukrainian reforms, there is a view that the only issue is making changes which are expensive. That's not true. There is a lot that Ukrainian government officials can do right now to improve the economy that costs absolutely nothing. And in particular, the corruption, which everyone knows has been absolutely endemic and has been a huge, huge barrier to growth, a huge cost. Fixing that doesn't need to be expensive. And I have been really delighted to hear the Ukrainian officials I've been speaking to very enthusiastically say, we are committed to doing this. So I look forward to watching them do it. На які питання ключові треба зараз звернути увагу українцям, щоб довести світові ту істину, яка має нам допомогти в перемозі? Дякую. Я подумаю одну хвилинку, бо є кілька. Я би сказала, що зараз ми чуємо з боку Росії відверта характеристика України, поділа України як терористичні, фашистські, антиросійськомовних людей і так далі. Дуже важливо, я думаю, сказати людям, і це є правда, я це бачу на своїх очах, що немає тут бажання якось карати або погано ставитися до російськомовного населення України. І я думаю, дуже важливо довести людям факт, що в одному сенсі вся Україна є російськомовна. Я думаю, що дуже часто, особливо західним кореспондентам, вони, може, навіть не знають, якою мовою хтось звертається до них. Якщо вони з перекладачем працюють, чи та людина по-українськи чи по-російськи з ними розмовляє. Я думаю, що факт, що дуже-дуже багато, більшість України розмовляє і по-українськи, і по-російськи, що люди, може, в одному контексті по-російськи розмовляють, в другому по-українськи. Дуже-дуже важливо це довести. Я думаю, треба говорити про і більше робити такі акції, так як російськомовний день у Львові. Це був дуже добрий сигнал не лише до цілої України, але також до міжнародної публіки.
Я не знаю, чи ви бачили, але я була дуже вражена по Ютубі. Молода жінка заспівала російський національний гімн по-російськи, український національний гімн по-російськи. Я думаю, що це робить дуже велике враження. Важливо про то говорити. Я вчора мала дуже цікаву зустріч і розмову з раввином Яковом Блехом. Дуже важливо також, щоб говорити про і справді працювати з національними меншинами в Україні. Важливо, щоб вони мали справжню і важливу роль в цій новій Україні. І важливо, щоб це було видно. Останнє, що я думаю, і може ще 2 пункти. Я була дуже вражена тим, що і люди в уряді, і депутати, і активісти в Майдану справді мені ставили акцент на своє бажання мати добрі стосунки з Росією, на своє бажання мирно жити. Це дуже логічно. Україна є і завжди буде сусідом Росії. І дуже важливо, я думаю, показати світові, що українці цього розуміють, що вони лише бажають мати добрі стосунки. Тоді, може, останнє, що важливо, дуже незрозуміло, і мені було незрозуміло до свого приїзду на цьому тижні, як зараз живе Україна. В одному сенсі якось немає навіть уряду, які є відносини між Майданом і між українським урядом. Як країна може жити в такому часі, коли чекає на вибори. І це, може, мені було неясно частинно, тому що нікому справді це не ясно, але розказати, як Україна зараз функціонує, розказати, може, трохи більше про роль, що кожен українець, я цього бачу, я була лише в Києві, може, я повинна лише про киян говорити, але бачите, як кожен киян бере на собі обов'язок грати більшу громадську роль, ніж я коли-небудь бачила, і що частинно із-за того країна живе і існує. Я думаю, що це було би дуже важливо також. Дякую. Маємо ще запитання? Yeah, hello. Will Ritter. I do have a local affiliation here in Kiev, but I'm today here independently as an independent analyst. And I'd like to ask you, first of all, thanks for coming. And it's great to be here. Yeah, I'd like to ask you about the topic of the sanctions against Moscow. As we know, there's been a lot of discussion about that this week due to what's happened in Crimea. But do you think that sort of the facts on the ground and the situation in Crimea, it looks like, it's hard to imagine that anything's going to change there in the next week or maybe the next month or maybe even longer than that. So do you think that maybe the idea of sanctions should sort of be held back in case like something more serious happens, like Eastern Ukraine or even some sort of act, Russian forces coming to Kiev because, as we know, Ukraine's not a member of NATO and they're not, they don't have any security guarantee at all. Yeah, I think it's a really good question and a really difficult and complicated question. I was listening carefully to you and I made a mental note of your point that you think the things are going to be stable for a few weeks in Crimea, and I thought to myself, maybe that seems right, but I have to confess that I personally have been unable to predict the very, very fast-moving nature of events, and so I've now decided that I'm not going to predict anything because so many surprising things are happening. And the situation really is escalating, certainly beyond my own imagining, and I'm going to hazard a guess, beyond the imagining of most people in this room. And for that reason, and especially since I am a member of parliament but not a member of government, we in the Liberal Party have taken a strong view that this is a really, really grave situation. It's a country that we care about very much, and it's becoming a geopolitical issue. We are very, very keen to support the Canadian government in what it's doing.
We know that our government is privy to conversations where we're not at the table. And given that fact, and given that, hour by hour, it's hard to know what is it's hard to know what will happen next. I think it would be rash for me right now to be drawing any lines in the sand. Having said that, on the question of sanctions, I'm really proud that Canada played a leading role in acting on travel bans and sanctions against individual members of the Ukrainian government. That was clearly the right thing to do, and I'm glad we did it. And I think these issues definitely, for Canada, need to be on the table in discussion with our allies.